відео знято спеціально для конкурсу «Театр в піжамі». Соломія Крупа, Тарас Григорович Шевченко, Гайдамак. Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, від хіля взялось, і дурні, мудрі, нічого не знає. Живе, умирає, одне зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовте, вітри вже зайшли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плели. Попливуть і потім, і ти, білолиць, по синьому небу вийдеш погуляти, вийдеш подивитися в жилову криницю, і в море без краю, і будеш сіяти, як над Вавилоном, над його садом. І над тим, що буде з нашими синами, ти вічний без краю, люблю розмовляти, як з братом, сестрою розмовляю з тобою. Пори мені ще раз, надійте з журбою, я не одинокий, я не сирота, і у мене діти, та де їх подіти, заховати собою. Гріх, душа жива, а може їм легше буде на тім світі? Як хто прочитає ті сльозах слова, що так вона щира колись вилова, що так вона нишком над ними ридала? Ні, не заховаю, бо душа жива.